Мама Кеміли Вікторія Главчук пише заяву про зарахування доньки до першого класу. Дівчинці у червні виповниться 6 років. Жінка каже, в заяві вказують, зокрема, дату народження дитини. Ну, прізвище, місце проживання, найближча школа від нас. В садочку була підготовка, вдома я з нею трошки займалася, вона дуже хоче в школу, якби орієнтувалась на те, що вона дуже хотіла в школу, їй було це цікаво. Серед документів, які повинні надати батьки для вступу дитини до першого класу, є їхня заява, копія свідоцтва про народження дитини та копія паспорта батьків, розповідає директорка Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 22 імені Олега Ольжича Лариса Федорова. За її словами, зараховуватимуть дітей до школи із 6-річного віку за місцем проживання. До нашої школи прикріплений мікрорайон – це Зарічанська вулиця, вулиця Свободи. Набережний квартал вже прикріпили. Ну, напевно, що і є ще Перемоги частина і частина проспекту Миру. Оксана Стоян із Волочиська проживає із сім'єю у Хмельницькому. Заяву про зарахування доньки до першого класу прийшла писати у перший день їх прийому. Прізвище, ім'я дитини, який садик ходили. Номер телефону, де проживаємо. Виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська каже, є норми зарахування до першого класу. Якщо ваша адреса відповідає території обслуговування, батьки пишуть заяву, копію свідоцтва про народження і довідка, підтверджуючи, що дійсно проживає за тією чи іншою адресою. Ця довідка може бути прописка, так, до паспорта, наприклад, або до свідоцтва про народження, або, наприклад, батьки мають право власності на квартирі. Наприклад, документ на квартиру, або вони офіційно орендують квартиру на території обслуговування закладу. За словами Ольги Кшановської, навчальні заклади Хмельницької тергромади готові прийняти на навчання 4000 першокласників, як і минулого року. Для дітей внутрішніх переселенців потрібні додаткові документи для зарахування. Вони повинні ще до заяви, до свідоцтва про народження надати довідку про те, що вони внутрішньопереміщені особи, і в даній довідці є адреса реєстрації на території Хмельницької міської територіальної громади. Про навички, які дитина повинна мати перед вступом до першого класу, каже вчителька початкових класів Анна Смаглюк. Усний рахунок в межах 10. Діти мають знати звуки, букви. Ну і там вже можна, хто там може читати по складах. Як визначити батькам, чи дитина психологічно готова до школи? В кожному садочку психологи тестують дитину і визначають їхній рівень. Як розповіла Ольга Кшановська, на сайті департаменту освіти є адреси, які обслуговує той чи інший навчальний заклад. Заяви про зарахування дітей до першого класу прийматимуть до 31 травня включно. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.